не Ты не бачу. жалеешь, что ты не бачу ушел сенсу. с больших и даже не с больших телеканалов? И вот, Так ми про мене будемо програму робити? Чи ми конечно, всі про тебя, не все? про меня же. Тю. Ну окей. Ні, не шкодую через те, що, знаєш, щастя завжди робити щось, те, що коли в тебе над головою нікого нема, і за спиною нікого нема, і перед тобою нікого нема, і збоку нікого нема, і справа, і зліва, і хто тобі починає розказувати, що ти мусиш робити, або з ким ти мусиш йти на компроміс для того, щоб програми вийшли в ефір. Тому що робота на великих телеканалах – це завжди ломка себе, ну, за великим рахунком, подекуди іноді дуже, дуже болісний компроміс, і ти потім шкодуєш, що ти йшов на компроміс, тому що ніколи йти в журналістиці з власним сумлінням або просто з елементарними якимись засадами професії на компроміс не можна. Тобто Подожди. кажуть, що тут ви безкомпромісний. Так, я безкомпромісний в цьому плані.